Військові пенсіонери в кількох містах вимагають збільшення пенсії. Мовляв, на ті гроші, які вони отримують тепер, неможливо вижити. Як проходили мітинги та чи вдалося достукатися до чиновників? Галина Якушко розповість. Серед учасників акції у Львові колишні поліцейські, військові, рятувальники, чоловіки кажуть, після виходу на заслужений відпочинок стали злидарями. Богдан Жук переїхав у село. Тепер тримає там господарство. Бідкається на 2500 гривень, ледь зводить кінці з кінцями. Щось внучкам своїм купити навіть нема за що. То вже не кажу про себе. Сам перебиваєшся як-небудь там. Кусок хліба. Мітингарі вимагають переглянути їхні пенсії та нараховувати їх за тією ж формулою, що й тим, хто пішов у відставку 2 роки тому. Але для цього Мінсоцполітики має внести зміни до закону і передати на затвердження Верховній Раді. Тоді, сподіваються, отримуватимуть близько 7000 гривень. Свої вимоги учасники акції подали очільникові області. Той пообіцяв, інформацію передасть президентові. Я думаю, що я буду бачити на Яворівському полігоні президента і окремий лист відповідно до Верховного головнокомандувача поставлю про нашу зустріч і про нашу розмову. Мітингували військові пенсіонери і в Миколаєві. Вимоги ті ж самі – перерахувати пенсії. Народ обозлен, народ ждет перерасчета пенсии, а нас кормят завтраками. Поэтому мы будем бороться до конца. Пікетники запевнили, якщо не отримують відповіді до 12 грудня, підуть до Києва. Галина Якушко, Сергій Ігнатенко, Юрій Голубінка, Ігор Попов. Новини телеканал Інтер.